Ну, але самі 280 мільярдів доларів. Розуміємо, що про це останніх кілька хвилин йшлося. Питання відкрите, чи вони опиняться на українських рахунках, в українському розпорядженні. Для Росії зараз замороження ось цієї суми, таке рішення, чи воно буде відчутним? Тут дуже важливе питання, тому що я все-таки думаю, що країни Великої Сімки, ну, насамперед, вони мають компроміс, так, що вони не готові розвалювати Росію. Тому вони не будуть передавати ці гроші Україні. А навпаки, знаєте, от як зараз є позиція Сполучених Штатів, що, типу, ми будемо запроваджувати санкції, але не так сильно, щоб економіка Російської Федерації розвалилася. Тому що вони досі є в полоні думок, що Росія абсолютно реально. Американські політики, американські еліти так говорять відверто, що вони думають, що це своєрідний антикитай. Вони кажуть, а в кого ж опиниться ядерний арсенал? Тому вони не хочуть розвалювати Росію, і тому вони тиснуть, але бояться перетиснути настільки, щоб російська економіка розвалилася, щоб послабився федеративний центр, щоб почалися незворотні процеси дезінтеграції Російської Федерації. І тому, так само, як немає, скажімо, виробленого, скажімо, механізму, так, передачі грошей Україні взагалі, питання, тому що, ну, послухайте, ми останніми тижнями чули дуже загрозливі такі, знаєте, заяви, коли, наприклад, представники Вашингтона можуть собі дозволити сказати, ми будемо допомагати Україні. Але це вже не має бути безкінечно. Тобто це вже такі перші нотки, коли до цього варто... будемо допомагати стільки, скільки треба, а тепер скільки зможемо. Так, і вже варто замислитись. Так, так само ми сьогодні повернемось, очевидно, і до ізраїльської теми. Знаєте, от, свого часу Ізраїль так само отримував фінансову допомогу, військову допомогу. І вони чудово розуміли, що рано чи пізно ця ярмарка всесвітньої доброти закінчиться. І от на момент, наприклад, коли Франція, яка надавала військову допомогу Ізраїлю, там пройшли вибори, змінилися погляди, і Франція сказала, знаєте, там не все так однозначно у цій війні, ми перестаємо надавати військову допомогу. Але на цей момент Ізраїль вже був готовий. Вони якраз використовували ту військову допомогу, ту фінансову допомогу як певну передишку і готували свої власні резерви. Наразі в Україні, на превеликий жаль, ми цього не бачимо. Тут таке враження, що ніхто не готується. Таке враження, що всі думають, що ця допомога, вона буде безкінечна, а після цієї допомоги прийдуть репарації. А про репарації взагалі не йдеться. Дуже правильно сказав Геннадій, що в західному світі, ну, я уникаю цього визначення, колективний захід, але у наших партнерів є дійсно переконання, що прийде якийсь наступник Путіна і добровільно підпише платіжку на репарації. І тому це питання насправді дуже туманне, і ніхто абсолютно реально поки що, це віртуальні гроші. Ми ніби десь бачимо таку можливість, що вона колись буде, а можливо, такого ніколи і не станеться.